Вечір добрий, час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі» у викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Ледь не загризли. Двогодинна операція, десятки швів. У Черкасах агресивні хазяйські пси. У дитячому парку мало не вбили жінку. Надія є. Лікарі-онкологи уповають на передові технології, а рятують життя завдяки старій апаратурі. Поки що. Популярна Україна. Знати, пишатися, любити рідну країну та її талановитих людей. Про патріотичні проекти Томенківського фонду. Тепер про ці та інші теми докладніше. Чотири хазяйські пси ледь не загризли дівчину у Черкасах. Постраждала, перенесла двогодинну операцію. Їй наклали десятки швів. На власників собак скаржаться вже не вперше. Агресивних вівчарок містяни часто бачать у дитячому парку, що знаходиться поряд. Правоохоронці обіцяють покарати горе-господарів штрафом – аж 88 гривень. Пошматовані ноги, сильний стрес та мінімум 3 тижні лікарняного. Так для черкащанки закінчилась зустріч із домашніми собаками. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Кажуть, могло бути і гірше. Рани вимивали, удаляли нежиттєздатні тканини, висікали краї з їх ран, накладали навідні шви, дренажі ставили і накладали септичні пов'язки. Днів за 10 вона поїде додому. А загальний процес лікування займе приблизно 3 тижні до місяця, якщо все буде нормально. Анастасія Сілинок зранку поспішала на роботу. Одразу й не помітила, як на зустріч з двору вибігли 4 великі пси. Не счулися, як вони завалили її на землю. Аби витягнути від дівчини агресивних тварин, господарю знадобилась допомога сторонніх. Забрала 2 собак і інший забрав 2 собак, а я залишилася з тим. В принципі, нічого мені не сказали, тільки дівчинка, іди відсюди. Щось на кшталт цього. Свідком цієї жахливої пригоди став охоронець дитячого парку. Саме він і викликав швидку для дівчини. Каже, собаки господаря не слухали і були не керованими. 4 собаки Алабая, хватали її за ноги, видать, хазяїва підбіжали, почали їх уводити, але вони все одно виривалися і також хватали дівчину за ноги. Дитячий парк – це вже дважды перепригують ці собаки. І хто його знає, а тут діти гуляють. Застати вдома власників тварин не вдалося. Скарги на них надходять не вперше, кажуть правоохоронці. За їхніми даними, у будинку проживає 19 псів. На господарів накладено штраф за неналежне утримання 4-лапих. Та окрім покарання у 85 гривень, поки що зарадити нічим не можуть. Кримінальна відповідальність за дане діяння передбачається, якщо власник тварини навмисно натравлює тварину на іншу людину. Тоді передбачається відповідальність за нанесення навмисних тілесних ушкоджень. В іншому випадку передбачена адміністративна відповідальність. Уже є рішення про вилучення однієї з тварин. Рішення суду вже є про вилучення цієї однієї тварини. Зараз ці матеріали по цій справі будуть також передані в суд. Не чекати приборкання агресивних собак вирішили у дитячому парку. Там вже укріплюють паркан, що межує з будинком власників Алабаїв, аби такої трагедії наступного разу не трапилося з чиєю з дитиною. Ірина Васюр, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Не допустимо реваншу регіоналів. Нові тарифи – геноцид народу. Голова РДА Сергій Дубонець – без совісті моралі. З такими гаслами сьогодні на 2 години паралізували рух у Каневі. Там люди вийшли на вуличний масовий мітинг. Виступили проти підвищення тарифів на комунальні послуги, будівництва птахофабрику у районі та призначення нового керівника райдержадміністрації. Учасники наголошують, акція попереджувальна. Якщо їх не почують, керівники області та держави обіцяють вжити більш радикальних заходів. Ми зібралися на попереджувальну акцію проти підняття тарифів на комунальні послуги, проти будівництва нових потужностей ПрАТ «Миронівська птахофабрика», проти призначення Сергія Дубенця на посаду голови РДА. Ця акція попереджувальна, тому ми зробили таким чином, щоб машини могли об'їжджати цей пішохідний перехід. Я наголошую, що ця акція попереджувальна. В слідуючий раз ми прикриємо ще вулиці. Збереться більше людей, і ми перекриємо вулиці.
Черкаси – єдине місто в Україні, яке не має затвердженого бюджету розвитку на 2015 рік. Його проект обранці ухвалили, проте внесли до нього 1,5 правок на суму 18 мільйонів гривень. Відтак міський голова наклав вето на неузгоджені з виконкомом зміни. Як зазначають члени виконкому, ухвалений дипкорпусом план соціально-економічного розвитку міста не передбачив жодних пріоритетів. Більшу частину коштів депутати пропонують спрямувати на дрібні ремонти, тоді як виконком наполягає на досягненні більш стратегічних цілей, таких як безпека у місті, енергозабезпечення та ремонт магістральних доріг. Завтра представники виконкому та депутати будуть шукати компромісні варіанти бюджету за круглим столом. У моєму проєкті бюджету було передбачено близько 6 мільйонів гривень саме на дитячі спортивні майданчики. Тобто в час, коли в країні перший пріоритет, як казав Іван, який був обозначений всім, енергонезалежність, енергоефективність, коли ми маємо вкладати кошти в утеплення дитячих садків, шкіл, комунальних об'єктів, які потребляють максимальну кількість електроенергії. Не потрібно двигатися согласно депутатським запросам, їх предвиборним желанням, то, що вони там у себе на округах пообіцяли поділити там штахетнички, детские площадки, там, поремонтировать какие-то межквартальные проезды, нужно двигаться согласно определенным принципам. А смілянський міський голова Вадим Решетняк подав у відставку, інформує видання «Сміляночка». Це сталося сьогодні на засіданні міської ради. Депутати відмовились призначати Олександра Головченка заступником міського голови і запропонували Вадиму Решетняку відзвітуватися про роботу в кріслі мера. На що міський голова відповів заявою про звільнення та покинув сесійну залу. Разом з чиновником звільнився і його заступник Юрій Студанс. У Черкаській облдержадміністрації скоротять кожного п'ятого чиновника. Це необхідно для того, щоб реформувати департаменти та оптимізувати витрати на їх утримання, інформує прес-служба облдержадміністрації. Уже цього року в бюджеті зменшили видатки на заробітну плату держслужбовців на 6%. Передбачається, що скорочення охопить 20% працівників кожного структурного підрозділу облдержадміністрації. Прискорити перехід черкаських підприємств на європейські стандарти. З такою метою сьогодні представники обласної влади підписали меморандум про співпрацю із державним підприємством «Черкаси Стандарт Метрологія». Ця ініціатива стимулюватиме розвиток підприємств, аби вони знайшли своє місце на європейському ринку, вважають підписанти. На жаль, на сьогоднішній день темпи впровадження технічних регламентів на підприємствах, впровадження технічних файлів, впровадження сучасних систем управління якістю, безпечністю харчової продукції, екологічного менеджменту, охорони праці, вони не такі, як би хотілося. Основна ідея прискорення впровадження тих законів про євроінтеграцію, законів з технічного регулювання. На 4000 гривень наловили риби жителі села Пекарі на Канівщині, інформує Черкаси рибоохорона. Під час проведення оперативно-профілактичної операції «Нерест» працівники служби затримали двох громадян. Вони рибалили сіткою з дерев'яного човна. В них вилучили більше 20 кілограмів риби. Нині на порушників закону про риболовлю в період «Нересту» чекає судовий процес та покарання. Минулого року у Черкаському обласному онкодиспансері пролікували 12 тисяч черкащан. Щорічно кількість таких хворих зростає майже на 1000. При цьому медичне обладнання тут востаннє оновлювалося майже десятиліття тому. Втім, лікарі не полишають надії, що найближчим часом ситуація зміниться. Кажуть, загалом для цього потрібні не такі вже й великі гроші. Розлогіше у наступному сюжеті. За допомогою цієї гамма-установки опромінюють онкохворих області з різними локалізаціями пухлин уже 27 років. Є й новіший апарат, якому 10 років. Сестра, інженер і лікар укладаємо больного і дивимося, як ця програма відповідає розрахунку за даним рахунком. Щоденно лікувальні процедури на цих двох установках проходять до 120 людей. Коли ж потрібна висока точність при опроміненні, хворих з області відряджають до Києва. Стара апаратура для цього непридатна. Крім того, вона буває виходить з ладу. Тоді робочий день починається з 3:00 ночі і до останнього пацієнта. Будь-яке обладнання ламається рано чи пізно. У нас є служба радіаційного контролю, ми зв'язуємося з фірмою, яка займається обслуживанням даної апаратури, визиваємо їх і лічимо хворих.
Но в любом случае больные получают лечение. Мы же не можем остановить весь процесс. И если выходит из строя один аппарат, то все больные переключаются на второй аппарат. Є й зовсім раритетні моделі. Ось цьому рентген-апарату 32 роки. Його місце вже давно у музеї, втім на новий грошей немає. Лікарі уповають на оновлення обладнання та передові технології, більш точні і такі, які зводять до мінімуму ризик побічних дій. До прикладу, сучасний лінійний прискорювач дасть змогу пролікувати більшу кількість пацієнтів з різними пухлинами від найменших до таких, які вразили весь орган. На жаль, оновлення медичного обладнання потребує не лише центр радіаційної онкології. Ця проблема не оминула багатьох відділень обласного онкодиспансеру. Для її вирішення потрібні не надто великі кошти, кажуть фахівці, звісно, в масштабах обласного бюджету. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Найвизначніші історичні місця України в 7 фільмах – такий результат роботи фонду «Рідна країна» та його очільника Миколи Томенка. У них йдеться про історичні таємниці, на які пролито світло вітчизняними науковцями за останні кілька років. Також фонд презентував оновлений диск із віршами українських письменників у авторському виконанні. Яна Лимаренко розкаже про це більше. Я пропоную вам цікаву подорож у часі, що застиг в аскетичних, чернецьких, намолених печерах. Так починається один із фільмів досліджень української історії. Серед об'єктів, що потрапили в поле зору авторів стрічки – Херсонес Таврійський, Хортиця та Києво-Печерська лавра. На Черкащині дослідники зацікавились історичними таємницями Уманщини. Якщо брати по наскельних малюнках, бо що там на каменях зображено, можемо претендувати на таку наддавню цивілізацію, яка на території теперішньої України була. До речі, є у нас, ми в фільмі говоримо, є захоронення амазонок там знайдені. Значить, я нарешті зрозумів, чому у нас жінки одночасно красиві, розумні, сміливі і так далі, тому що ну, це ми – земля амазонок. Крім фільмів про історичні таємниці, фонд «Рідна країна» видав диск із віршами авторитетних українських письменників у авторському виконанні. На диску 48 записів 11 літераторів. Найстаріший запис – 1906 року. Це вірш Тараса Шевченка у виконанні Марка Кропивницького. Упорядники говорять, більшість цих записів є дуже рідкісними. На диску лунає голос і Василя Симоненка. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Такі диски роздали учителям та директорам черкаських шкіл, щоб учні дізнавалися про останні дослідження української історії та архівні записи літераторів. А вчителі кажуть, ця робота – важливий внесок в українську освіту. Багато хто не розуміє, що увага до освіти, до змісту програми, до змісту навчання – це оті проблеми, які ми зараз з вами маємо, це наслідки такого легковажного відношення до системи освіти і до змісту навчання. Діти краще запам'ятовують інтерактивні матеріали, ніж тексти у підручниках, говорять учителі. Тому ці записи активно впроваджуються у навчальні плани. Показавши такий матеріал, можна ну, зробити тут же якийсь і тест, тому що почув, побачив і тут же відтворив його. Тобто це велика допомога для уроку. «Сім історичних чудес» – це вже другий диск із фільмами-дослідженнями. Першим був «Сім природних чудес України». І на цьому фонд «Рідна країна» зупинятися не збирається. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Уманські студенти зняли фільм за мотивами п'єси «По-модньому» Михайла Старицького, повідомляє інтернет-видання, вчасно готуючись до екранізації твору. Актори, аматори, студенти педагогічного університету імені Павла Тичини провели сотні репетицій. Зйомки фільму тривали 4 години. В результаті студенти створили сучасну молодіжну кінострічку. Глядачам відео сподобається, повним зануренням у атмосферу українського села минулого століття, впевнені його автори. Відео пророчили до 15-річчя студентського народного театру, драми і комедії. Подивитися по-модньому можна на сайті youtube.com. Студенти обіцяють, далі буде. Рушник єднання молодої України під такою назвою у Черкасах стартував всеукраїнський патріотичний флешмоб. Ініціювали його черкаські школярі. У заході взяли участь 500 учнів місцевих навчальних закладів. Вони влаштували масові танці з вишитими рушниками та синьо-жовтими прапорцями. Наприкінці акції утворили живу літеру «Ї» зі слова «Україна». І все це зафільмували. Після того, як така ж акція відбудеться в інших містах, організатори створять відеоролик під назвою «Пазл миру», у якому об'єднають фрагменти всіх флешмобів. Їх учасники також утворять інші літери з назви країни. Черкасці передали естафету київським одноліткам. Україна!
Організувала цей флешмоб для українізації нації, щоб здружити народ. Місяць все планували, складали, узгоджували учнівською міжпарламентською асамблеєю і от нарешті організували. Ми маємо вболівати за країну, і оскільки зараз на Сході така ситуація, я думаю, якийсь патріотичний настрій треба триматися, підтримувати не лише вояків, а й людей, просто звичайних жителів Черкас. Це не тільки єднає Україну, українські міста, а це також єднає учнів Черкас, так як тут багато хто знаходить друзів нових, можливо, знайомства нові. Зцілитися співами відтепер можна у Черкасах. При 5-й міській бібліотеці філії запрацював клуб «Співоче коло». У ньому всі бажаючі можуть виконати улюблені пісні. Таку ініціативу запровадила черкаська співачка та композиторка Юлія Пльотка. Для того, аби люди могли хоча б іноді забувати про буденні справи та насолодитися музикою. В цьому залі зібралися читачі-меломани різного віку. Серед них і пенсіонер Олексій Іванович. Співає дідусь з маличку. Музика для нього понад усе. Все життя те саме в хорах, завжди і в школі, і в технікумі, і так, і в армії скрізь доводилось. То я завжди активно участвував у цих. Ну, просто люблю просто те саме по натурі такий. Клуб «Співоче коло» діє вже кілька місяців. На кожному занятті відвідувачі разом із Юлією Пльоткою розігрівають голосові зв'язки та виконують різноманітні композиції. Кожен обирає собі репертуар за власним бажанням. Сьогодні тут лунають українські пісні. Співачка та композиторка вже давно є читачкою цієї бібліотеки, тому ідея створити співоче коло у неї виникла під час проведення у філії музичних вечорів. З книг вона дізналася про цілющі властивості музики. Коли людина співає, наприклад, вдома, коли їй гарно, або коли якась є трагедія, якийсь сум, якась печаль, от, і пісня завжди допомагає вивести на поверхню те, що в тебе, можливо, накопичилося, і хочеться якось полегшити свої ці відчуття. Така співотерапія буде корисною всім, особливо сьогодні, коли надходить безліч негативної інформації, переконані учасники клубу. Вона впливає на людей, вона має такий резонанс, який просто оздоровлює людину. Підвищується настрій такий гарний, тиск становиться умірений. Тобто серце починає гарно працювати. І таким чином ми вирішили, що музика несе здоров'я людині. Якщо вона несе здоров'я, то, мабуть, тому українці співають, щоб бути здоровими. Нині клуб «Співоче коло» має безліч планів на майбутнє. Серед них – розширитися і брати участь у різноманітних проєктах. Світлана Шраменко, Ірина Гілюк, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Курча з чотирма лапками з'явилося на світ в одному із домогосподарств села Деньги на Золотоніщині. Замітку про незвичайний випадок публікує «Нова доба». У курчати мутанта є крильця і дві пари лапок. Додаткові кінцівки досить розвинені, але ці лапки йому доводиться підгинати. Утім, пересувається пташеня без проблем. Ветеринари запевняють, що нічого дивного цій мутації немає. Таке трапляється, коли у господарствах по кілька років тримають одного півня. Тоді усі курки йому доводяться близькими родичками, сестрами або доньками. Такі справи, прикмети часу у випусках ЧСН о 16:19 о пів на 10 вечора. В цьому ще про погоду і спорт. До зустрічі завтра в цій порі. Ми від
вітання. Новини спорту в ефірі телеканалу «Рось». До вашої уваги остання інформація про досягнення черкаських спортсменів та події у черкаському спорті. Щомісяця черкаське відділення НОК України буде визначати кращого спортсмена. Обиратимуть ліпших за рейтингом досягнень у різноманітних стартах – від всеукраїнських до міжнародних. Кандидатуру мають право пропонувати відділення НОКу, представники ФСТ, НДЮ США, різні спортивні федерації, міські та обласні спортивні управління. Обиратимуть же щасливчиків шляхом голосування на засіданні виконавчого комітету НОКу. Окрім звання, кращий спортсмен місяця отримує і грошову премію. Тоді півтори, з яких на руки, за виключенням податків, людина там отримує в районі 1200. Да? Півтори тисячі – це на рік, на 12 місяців 18 тисяч гривень з нашого бюджету відділення. Я думаю, що це нормальна сума, яку ми зможемо виділити. Відтак, вже у травні визначать кращого спортсмена квітня. Окрім цього, НОК вирішив виділити премії і тренерам, які своєю роботою забезпечують високі результати атлетів. Хто за те, щоб встановити премію кращому тренеру місяця в розмірі 750 гривень, прошу голосувати. Хто за? Всіх джерел фінансування. Да. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Черкаські спортсмени визначали кращого на міській першості з атлетичної гімнастики серед вихованців дитячо-юнацьких клубів. Змагалися майже півсотні осіб. Переможці змагань визначали по набраній сумі балів з кожного виду особистої першості – жим лежачи та присідання зі штангою. У кожному з видів Денис Піонтковський виборов одразу два золота у категорії атлетів 14-17 років. А серед 18-22-річних атлетів Назар Кузнєцов став першим у жимі лежачи зі штангою. А у присіданні зі штангою – кращим був Олександр Вдовенко. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради. У Черкасах визначили нового чемпіона міста з волейболу. Фінальна серія чемпіонату Черкас «Златогор Ліга» днями завершилася в обласному центрі. У головному матчі турніру зійшлися Черкаський Дніпро та Златогор із Золотоноші. Перегравши суперників у чотирьох партіях, новим чемпіоном став Златогор. Волейбольний сезон на Черкащині наближається до завершення. Першим до фінішу дістався відкритий чемпіонат Черкаси з волейболу. Цього сезону у Златогор-Лізі виступало 9 команд. Протягом 6 місяців 7 місцевих колективів та команди Щегирина й Золотоноші з'ясовували між собою стосунки. Після регулярного чемпіонату на команди очікувала стадія плей-офф. До вирішального етапу вийшли Златогор, Дніпро, 3-4 та коло друзів. Попри аматорський статус змагань у чемпіонаті беруть участь титуловані волейболісти. Ми проводимо вже декілька років і можна сказати, що практично кожен рік в кожній команді один-два гравці додаються. Майстерність, ви бачите, тут в основному грають ті учасники, які свого часу грали в командах суперліги, вищої ліги. От. Є чемпіони України серед команд державних службовців. Традиційно серед фаворитів змагань – Золотоніський Златогор та Черкаський Дніпро. Черкасці рік тому здобули срібні медалі. Золотоніський колектив фінішував четвертим. Тому у обох команд чемпіонські амбіції. У своїх півфіналах перша та друга команди здобули переконливі перемоги та зійшлися у фіналі. Головний матч турніру відповідав своєму статусу. Проте боротьба була лише у двох сетах. У першій партії гравці Златогору впевнено перемогли 25-19. Проте вже у другій дніпряни відігралися 27-29. Однак далі команди із Золотоноші переконливо виграли наступні сети і забезпечили собі чемпіонський кубок. Цього результату, який ми маємо сьогодні, ми досягли за рахунок зіграності вже. І більшого вже досвіду. Хлопці минулого року були ще досить таки молоді. А в цьому році молодість у нас вже в тісному такому зв'язку із досвідченими гравцями. І це, думаю, дає поки що хороший результат. У втішному фіналі волейболісти клубу 3-4 переграли команду коло друзів у чотирьох партіях. Таким чином, 3-4 другий рік поспіль виборює бронзові медалі. Суперників ми дуже добре знаємо і вже не перший раз з ними зустрічаємося. І з першої команди, і з другої ми дуже добрі друзі, і кожен рік ми обмінюємося місцями. Цілий рік, до чого ми йшли, в такому порядку ми прийшли. Традиційно, крім кубків та медалей, чемпіони, призери та кращі гравці чемпіонату отримали грошові винагороди. Далі у Черкасах залишається ще один волейбольний турнір. Паралельно проходить відкритий чемпіонат області. Максим Гаптар, Дмитро Мірошніченко, ЧСН Спорт. На цьому у нас все. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачимось.